Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події середи від наших журналістів дивіться далі у випуску. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 80 нових випадків COVID-19. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі – понад півсотні мешканців. Крім того, захворіли на COVID-19 жителі Кривого Рогу, Павлограда, Нікополя, Новомосковська, Покрова, Солонянського, Криничанського та Царичанського районів. В Україні ж рекорд серед тих, хто одужав за попередню добу – 1157 людей. Однак коронавірус не відступив. Ступає і кількість захворілих росте. Занедужили на ковід понад 2500 українців. Найбільше у Києві, Харківській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій області. Таку статистику наводять у МОЗ. Сьогодні на ранок із всіх наших ліжок, які вже використовуються для лікування хворих на COVID-19, якщо ми рахуємо разом і тих, у кого підтверджений діагноз, і тих, яких ще не підтверджений, то загалом зайнято більше 45% цілком по країні. Звичайно, ця цифра відрізняється від регіону до регіону. Зайнято з 26 861 ліжка. Це та кількість ліжок, які вже введені лікарні в процес лікування хворих на COVID-19. На забезпечення шкіл масками та дезінфікуючими засобами можуть бути використані залишки освітньої субвенції минулого року, повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. На початок 2020 року залишки субвенції були понад 5 мільярдів гривень. З них більш ніж 3 мільярди гривень можуть розподілити на певні засоби та заходи відповідно до постанови Кабміну. На сьогодні вже підготовлені зміни до постанови уряду щодо використання залишків коштів освітньої субвенції – на придбання дезінфікуючих засобів та засобів індивідуального захисту всіх учасників освітнього процесу. Тисяча порожніх стільців з трояндами. Таку символічну акцію влаштували на честь загиблих через COVID-19. На центральній площі Тель-Авіва місцеві активісти поставили сотні стільців з траурними знаками та номером людини, чиє життя уніс коронавірус. Про це повідомляє видання The Times of Israel. У такий спосіб активісти розкритикували боротьбу уряду з пандемією коронавірусу та зазначили, крісла – це порожні місця за святковими столами. 6 вересня прем'єр Ізраїлю запровадив комендантську годину для майже 40 міст, які постраждали від COVID-19. В Україні підсумували перші 100 днів роботи автоматичної системи фото- та відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Про це повідомляють у МВС України. Кажуть, після запуску перших 50 камер у Києві та Київській області вдалося досягнути суттєвого результату. Кількість ДТП на дорогах знизилася, а водії стали їздити більш відповідально. Крім того, у міністерстві повідомили, що уклали договір ще на понад 200 нових автоматичних систем. Їх планують встановити на дорогах державного значення, а в найближчі роки придбають ще 400 таких комплексів. Всі камери встановлювалися виключно в тих містах, де за статистикою були найбільш серйозні ДТП з жертвами та з травмами. Це скільки було ДТП в 50 містах встановлення камер у 2019 році за 3 місяці – червень, липень і серпень. Там було 37 ДТП. Після того, як були встановлені камери, в цих же 4 містах було встановлено лише 13 ДТП. Це свідчує, що швидкість автотранспорту в найбільш аварійно-небезпечних ділянках знизилася втричі. З 1 червня 2020 року нами було винесено понад 800 тисяч, а саме 833 тисячі 949 постанов за наслідками порушень правил дорожнього руху по перевищенню швидкості. І за фактом складання цих постанов 645 526 вже є оплаченими.
У Дніпрі вогнеборці ліквідували пожежу у приватному будинку. На місце виклику направили чергові відділення 1-ї, 2-ї та 25-ї пожежно-рятувальних частин. Загорання виникло на першому поверсі двоповерхового будинку. Вогонь знищив дерев'яну конструкцію 2-го поверху, дах, перекриття та майно. Під час пожежі постраждав власник будинку. Він отримав незначні опіки ніг, однак від госпіталізації відмовився. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить будинок на площі 230 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 18 годині 29 хвилин та ліквідовано о 18 годині 38 хвилин. На місці працювало 3 пожежно-рятувальних відділення. Хочеш проголосувати? Поквапся. В українців залишилося обмаль часу, щоб змінити виборчу адресу і віддати свій голос на виборах 25 жовтня, не за місцем реєстрації, а фактичного проживання. До новацій у законодавстві, ухвалених цьогоріч, понад мільйон українців не мали можливості реалізувати своє конституційне право. Тепер шанс є у всіх, хто встигне написати заяву до Держреєстру. Що для цього потрібно і коли спливає час – далі в сюжеті. Вперше своє конституційне право дніпрянка Олександра реалізувала на виборах президента 2019 року. Але через те, що дівчина була зареєстрована за однією адресою, а фактично проживала за іншою, виникли незручності. Тому, почувши, що цьогоріч законотворці змінили умови голосування і дозволили виборцям змінювати виборчу адресу, вирішила відвідати Держреєстр. Возникла двояка ситуація, коли я вирішила поміняти збирательний адрес, тому що по інформації одних сторон говорили, що якоби мені потрібні документи, підтверджуючі мій новий адрес проживання. Там, например, договор аренды или что-то в этом роде, а другие же говорили, что можно просто приехать с паспортом и поменять его. Я решила рискнуть. Дівчина взяла паспорт і поїхала до відділу ведення Державного реєстру виборців Шевченківської райради. Саме до цього району територіально належить її фактичне місце проживання. Здравствуйте, я хочу поміняти свій збирательний адрес. Доброго дня. Спасибо. Все виявилося і справді просто. Процедура зайняла лише 10 хвилин. Дівчина написала заяву та засвідчила в ній свою фактичну адресу проживання. Говорить, дійсно, жодних документів, окрім паспорту, не знадобилося. Є й інший спосіб змінити виборчу адресу. Також можна звернутися ще на сайт Державного реєстру виборців і прямо там зробити. Але для цього потрібен буде цифровий електронний підпис. Ну, я думаю, що не дуже важко зробити в Приватбанку електронний підпис і змінити виборчу адресу. Експерти кажуть, у першу чергу цьогорічні інновації у законодавстві спрямовані на вимушених переселенців з Донбасу та Криму, оскільки вони фактично були позбавлені права голосувати на місцевих виборах. Тепер і переселенці, і ті українці, які живуть не за місцем реєстрації, стали повноправними учасниками виборчого процесу. Потрібно лише встигнути або написати електронну заяву про зміну виборчої адреси, або відвідати відділ Держреєстру. Термін, коли це можна зробити, спливає 10 вересня. 10 вересня – до кінця робочого дня нашого відділу. Тобто до 17-ї години особа може звернутися з заявою. Черг у нас немає, ви бачите. Тобто працюють всі. Після зміни виборчої адреси дізнатися про це можна прямо у відділі Держреєстру або отримати повідомлення на електронну чи поштову адресу. Перевірити себе у списку виборців можна на сайті Державного реєстру виборців. Якщо громадянин забажає ще раз змінити виборчу адресу, зробити це зможе лише через рік. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Активність ОПЗЖ не має відношення до початку передвиборної гонки. Підготовка до виборчої кампанії – це просто бюрократична процедура, заявив керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Говорить, їхня політична сила не знижує свою активність в регіоні вже кілька років. Вони продовжують активно працювати і втілювати у життя чимало проєктів. Учасники деяких з них увійдуть до команди ОПЗЖ на місцевих виборах. Куди балотуватиметься Геннадій Гуфман та якими принципами керуватимуться в ОПЗЖ, затверджуючи списки кандидатів, далі у сюжеті. На відміну від передвиборчих проєктів, ОПЗЖ – це політична сила, яка постійно працює і тому й до виборів готова завжди, сказав на прес-конференції керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Вибори ж – це лише бюрократичні обмеження в роботі партії. Геннадій Гуфман заявив, він не балотуватиметься на посаду міського голови Дніпра. Таку обіцянку він дав ще в березні, коли почався карантин і він виділив матеріальну допомогу літнім дніпрянам. Я
сделал заявление, я сообщил о том, что выделяю там 10 миллионов на прямую помощь пожилым людям, которым тяжело самостоятельно соблюдать режим карантина, и пообещал, что для того, чтобы это не было воспринято как исключительно какой-то предвыборный хайп, я пообещал не выставлять свою кандидатуру на выборах мэра Днепра. Кандидатом на посаду міського голови Дніпра від ОПЗЖ стане очільник фракції політсили у міськраді Сергій Нікітін. Геннадій Гуфман, як керівник регіонального осередку ОПЗЖ, балотуватиметься до Дніпропетровської обласної ради. Я вважаю, що облсовет – це можливість ізбавити багато помилки центральної влади в образованні, в здравоохранні, в вопросах социальной защиты населения. Партия «Оппозиционная платформа за жизнь» на сегодняшний день единственная сила, которая в состоянии взять на себя подобного рода ответственность, которая в состоянии нести подобного уровня ответственности. Опозиційна платформа «За життя» формуватиме списки своїх кандидатів, спираючись на знакові постаті на територіях, відзначив Геннадій Гуфман. Кількість їхніх симпатиків та тих, хто розділяє цінності політсили і хоче долучитися до команди, збільшується щодня. Серед них відомі лікарі, менеджери, шахтарі, педагоги та пересічні мешканці регіону. Зокрема, серед тих, хто представлятиме ОПЗЖ, чимало учасників проєкту «Давайте знайомитися». Програма політичної партії – це не популістські гасла. Свій час та свої сили вони витрачають на розробку стратегії. На те, що конкретно робитимуть вже після виборів, підсумував прес-конференцію керівник регіонального осередку ОПЗЖ. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Молодіжна рада Кам'янського оновлює свій склад. Зараз триває прийом заявок. Оновлення в цій представницькій молодіжній спільноті відбувається щороку, переважно тому, що молодь змінює місце навчання та роботу. Цього разу знову шукають активних, ініціативних та креативних. Чим займатимуться представники молодіжної ради Кам'янського та як до неї потрапити, з'ясовувала Юлія Демченко. Молоді люди від 14 і до 35 років. Усі можуть стати представниками молодіжної ради Кам'янського. Активних та ініціативних зазвичай пропонують школи або представники студентського парламенту. Утім, цього разу їхні рекомендації не обов'язкові. Тепер потрапити до складу молодіжної ради можуть усі бажаючі. Були такі випадки, що дитину не подали від школи або від студентського парламенту, а вона активна, ініціативна і хоче щось змінювати, а в неї нема можливості. Тому в цьому році ми так вирішили. Зараз в молодіжній раді 21 представник. Її склад оновлюють регулярно. Це тому, кажуть, що молодь часто змінює місто навчання та роботи. Утім, обирають представників ради завжди ретельно, бо саме за ініціативи цього представницького молодіжного органу у Кам'янському організовують чимало розважальних і освітніх проєктів, квестів. Діана Сіра вже кілька років у складі молодіжної ради, каже, намагаються співпрацювати з великою кількістю городян. Цікавляться їхніми вподобаннями та проблемами. Молодь хоче розвиватися, просить, щоб ми проводили якісь тренінги, тому що в школі не вистачає їм цих знань. Ініціативи та проєкти молодіжна рада обговорює з фахівцями управління молоді та спорту Кам'янського. А ці вже шукають ресурси для втілення ініціатив. Разом щорічно організовують масштабні заходи до Дня студента та Дня молоді, а також численні спортивні заходи. Формується молодіжний совіт. Я більше надіжди возгадую, що появляться нові енергічні молоді люди. Плюс вчора я собирав директорів ДЮСШ наших спортивних школ і теж пропонував, щоб вони активно поучаствовали, тому що я знаю, що серед спортивних тренерів і молодіжі, які займаються і добре виступають на соревнованнях, приносять славу нашому городу, є молоді хлопці, які, я думаю, з удовольствием захочуть теж бути в молодіжному совєті. Щоб долучитися до складу молодіжної ради Кам'янського, треба подати заявку до управління молоді та спорту. Зробити це можна протягом найближчих 2 тижнів. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час це всі новини. Я бажаю вам гарного настрою та приємного дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!